10 березня 1861 року пішов з життя видатний український поет Тарас Григорович Шевченко. Аби вшанувати пам'ять генія, ми сьогодні зробимо наступне. Отож, заповіт Тараса Григоровича Шевченка устами рівнян. Як умру, то поховайте мене на могилі. Серед степу широкого на вкраїні милі. Шоблони широкополі, і Дніпро, і кручі. Було видно, було чути, як реве ревучий. Як понесе з України у синє море. Кров ворожу, отоді я і лони, і гори. Все покину і полину до самого Бога. Молитися до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте. І вражею злою кров'ю волю окропіте. І мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій. Не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Як умру, то поховайте, ви мене на могилі, серед степу широкого на країні ми. Щоб вони широкополі і Дніпро, і кручі, було видно, було чути, як реве ревучий. Поховайте і вставайте, кайдани порвіте, і вражою злою кров'ю землю окропіте. І мене сім'ї великі, сім'ї вольній новій, не забудьте пам'янути незлим тихим словом. Любітися, браття, Україну любіти, і за неї безталанну Господа моліти. Павло Невесенко, Іван Комар, у ритмі подій.